Як вдома, так і на роботі правильне опалення та провітрювання приміщення допоможе вам зберегти здоровий мікроклімат, уникнути цвілі та скоплення вологи на стінах та почувати себе зручно. З одного боку, забруднення повітря в приміщенні може бути спричинене самою людиною. Наприклад, ми виділяємо якісь запахи, ми вдихаємо кисень, видихаємо вуглекислий газ. Це може бути, наприклад, щось від нашої діяльності, таке як утворення пару при приготуванні їжі, утворення пару при прийнятті ванни або прийнятті душу. Це може бути також, коли хтось сушить речі в приміщенні. Так? Цей пар можна навіть побачити, цей конденсат води можна побачити в приміщенні. То що ж робити, щоб цей пар не збирався на стінах та не затримувався на ваших шпалерах та іншої мебелі і не вбирався в стіни? Інтенсивне провітрювання. Stoßlüften. Потрібно декілька разів на день повністю відкривати вікно, щоб повітря могло заповнити кімнату. Вікно потрібно відкривати наповну. Бажано відкрити ще протилежне вікно в якійсь іншій кімнаті. Взимку відчинне вікно потрібно залишати на 10-15 хвилин. Влітку бажано відчинне вікно залишити на 15-30 хвилин. Тобто повністю відчинне вікно. Вимкни радіатор. В Німеччині в кожному приміщенні знаходиться свій окремий радіатор. Тобто, коли ти відчиняєш вікно, потрібно поставити радіатор на позначку сніжинка або повністю викрутити його до нуля. Бажано вимикати опалення також на ніч. В приміщеннях, де опалення вімкнуте, потрібно зачиняти двері, щоб уникнути втрати тепла. На ніч краще вимикати радіатор, а днем бажано зберігати стабільну температуру, тобто, щоб він був вімкнений на комфортну вам температуру. Це десь близько 17 градусів, а в коридорі та на жилих приміщеннях це може бути 15 градусів за Цельсієм. Завжди повітрюй, якщо бачиш водяну пару. Водяну пару завжди добре видно. Вона може виникнути при приготуванні їжі, при прийнятті душа або при інших водних процедурах. Інші поради. Працюй з речовинами, які мають інтенсивний запах, завжди при хорошій вентиляції. Тобто потрібна дуже хороша вентиляція і дуже добре провітрення. Також, якщо ти готуєш їжу на газовій плиті, або у тебе газове опалення чи опалення дровами, то в цьому випадку також потрібно заздалегідь потурбуватися про добру вентиляцію та провітрювання.